Про готовність вести війська до Косова заявив президент Сербії Томіслав Ніколич і пояснив, цитую, «це не наша війна, але ми пошлемо армію в разі необхідності, щоб захистити сербів від можливих убивств». Кінець цитати. Такою була реакція сербського керівництва на вчорашні події. У суботу з Белграда до косовської Мітровиці вирушив перший за 20 років пасажирський поїзд, утім на кордоні його завернули. У Сербії кажуть, з міркувань безпеки. Після того, як косовські албанці вчинили низку провокацій на шляху. Тим часом у Косові заявляють, що провокація – це сам поїзд, адже на ньому був напис «Косово – це Сербія». Повернення поїзда було правильною дією. Йому б не дозволили в'їхати на територію суверенного Косова, бо це суперечить законодавству республіки. Ми прагнемо забезпечити свободу пересування громадян та реалізацію угод, які стосуються їхніх прав. Але ми не допустимо провокацій, що мають на меті повернути Косово в роки конфлікту. Ми не хочемо якогось конфлікту, але є ситуації і обставини, коли ви повинні поводитися не за своїми бажаннями, а відповідно до своїх зобов'язань. Конституція Сербії зрозуміла, ми діятимемо згідно з Конституцією, а це означає, ми зобов'язані захистити кожен дюйм території і кожного громадянина. Косово в односторонньому порядку проголосило незалежність від Сербії в лютому 2008-го. Суверенітет республіки визнали 113 держав. Фактично, з 1999-го Балканський край контролюють сили ООН. Таким був результат війни між сербами та албанцями. Україна незалежності Косова не визнає.